Я, звісно, вибачаюся, але я прийшла спати, а тут ти. Ти сьогодні тут спиш? Рокі. Тут моє місце. Ти знов прийшов? Ще й на стірку мені валився. Я ще стірку не розібрала, ти вклався. Тут моє місце. Рокі. Ой, Боже, ну не грама стида, ну не грама совісті. Прийшов собі. Що тепер будемо робити? Ми тут двоє не вмістимося. Дійсно, то мені, значить, треба йти звідси. Я поняла.